Сьогоднішньої гри. Ну, сьогодні гра у нас вийшла, я вважаю. В принципі, були негативні моменти, ну, більше позитивних, я так думаю. Забили багато м'ячей, могли і більше, звісно. Соперник давався. Ну, що будемо працювати, це збори. Впереді нас ждуть ще більш серйозні соперники. Тим не менше, піднялися нас настроєння, думаю, воно буде позитивним. Надіюсь, що в подальшому будуть теж такі удачні ігри.